контексті нашого навчання, так, це поява, я думаю, ChatGPT, так, технології, яка суттєво змінить світ IT-технологій, так, ну, взагалі світ технологій і конкретно інформаційних технологій, ну, скажімо, вже змінює, так, але поки що ще ці зміни такі, можливо, недостатньо відчутні, так? Значить, і якраз наша дисципліна, наш курс на цю лекцію називається інформаційні системи на основі знань, так? Це якраз абсолютно в тему цієї дискусії, так? Я маю на увазі по ChatGPT. Тобто ChatGPT це є така доведена, скажімо, до практичного впровадження, так, технологія на основі знань. От. Тому будемо, значить, ці речі концептуалізувати, так, концептуалізувати. І якраз мета цієї дисципліни, так, цього навчального курсу, це оглянути те, які існують технології на основі знань. Сьогодні в нас вступна лекція, так, і фактично ми повинні обговорити такі теоретичні моменти, так, потім будемо вже рухатися до таких більш практично орієнтованих речей, так, тобто більшість з вас вже має значний такий промисловий портфоліо, так, промислові портфоліо розробки. Ну, наскільки він є орієнтованим на знання, саме на знання орієнтовані технології, так, я думаю, в більшості випадків він не є орієнтованим у вас, так, чому? Тому що ці технології, вони ще тільки набирають, так би мовити, такого промислового масштабу, так, і оскільки в нас більшість, значить, працює по виноситься, і відповідно такі замовлення промислового рівня ще тільки очікується, так? От, важливий момент для розуміння, що таке системи на основі знань, так? От, ну, то, що ми сьогодні будемо говорити, це навколо цього слайду, так, який я вивів. От, значить, власне, коли цей процес дійде до уже таких аутсорсингових контрактів, так, то це на цій піраміді, так, позначається якраз складовою, яка називається Enterprise Intelligence. От, ну, intelligence, тут це англійське слово має ряд перекладів, так, і у нас ключове слово – це intelligent systems. От, тобто, фактично, те, що ми, от у нас на Вікіпедії, так, Intelligent System – це така, значить, є компанія, яка займається розробкою комп'ютерних ігор, так? Цей клас, ну, наскільки хто більше, можливо, займається проблематикою комп'ютерних ігор, так, то може в більшій мірі розказати про цю компанію, так, можливо, ви знайомі з... У нас все це, що стосується саме промислового застосування, так, Enterprise Intelligence, воно, звичайно,
можна сказати, що розвивалося в кількох напрямах, так, кількох напрямах. І я думаю, що всі чули так, такий термін, як експертні системи, так, експертні системи в тій чи іншій мірі. Так. От, і сказати, що Expert Systems, так, сказати, що технології на основі знань, вони з'явилися от зараз, коли там ми говоримо про технологію ChatGPT, так, то теж якби не зовсім не відповідає істині, так, тому що в інформаційних технологіях загалом процес розвитку програмного забезпечення він має такий є ряд моделей, так, я думаю, що ви про них чули, так, ще в курсах своїх бакалаврських, так, є різні моделі розвитку програмного забезпечення. Ну і в контексті того, що ми говоримо, так, найбільше якби підходить саме спіральна модель, спіральна модель. От, розробки програмного забезпечення. І тобто, що вона означає, ця спіральна модель? Є відповідно стаття на Вікіпедії по цьому хороша, так? Spiral model, так? І от її важливість полягає в тому, що ми можемо активувати певні об'єкти, так? Ну, якби об'єктно-орієнтований підхід він є домінуючим підходом, так? Домінуючим підходом для розробки програм. І зрозуміло, що ті принципи, які ми реалізовуємо в програмних системах, так, він є принцип цей, так? Він є універсальним. Тобто те, що ми говоримо про розробку об'єктно-орієнтованої моделі. Ну, лекція. Коли ми говоримо про розробку об'єктно-орієнтованої моделі, так, то зрозуміло, що якраз в контексті фокусації, так, хто має досвід хоч якісь програмування, то розуміє, що ми можемо програмувати багато об'єктів, так, згідно методології, наприклад, методології OOP, так, об'єктно-орієнтованого програмування, OOP методологія вже давно відома, так, але її імплементація на кожному, так, тому, значить, імплементація цієї технології, так, зокрема, об'єктно-орієнтованої на кожному цьому спіральному рівні, так, на кожному спіральному рівні вона буде
ця реалізація ця буде відрізнятися, так? Реалізація буде відрізнятися і відповідно по тому, що ми формуємо з тих значень, так, з тих значень, які нам потрібні, так, то ми будемо мати інший вигляд реалізації. О, тепер, значить, повернемося до попереднього слайду, так, до попереднього слайду. От, тобто висновок з цього, відступу полягає в тому, що система на основі знань, так, що є основним фокусом нашої дискусії, система на основі знань, вони пройшли в своєму розвитку теж ряд етапів, так, і цей, ці етапи мають такий, мають ряд моделей, так, і одна з моделей – це модель спірального розвитку. Ну, я вам скидав на групу навчальний посібник, так, який ми видали по Knowledge Management якраз, і там є достатній мірі описана спіральна модель Нонака, так називається, от, спіральна модель знань. Тому що якщо ми говоримо про знання, так, то тут, в принципі, є дві складових взагалі, так, це те, що називається human knowledge, так, і, ну, теж так узагальнено напишемо, так, machine knowledge. Machine knowledge. Тобто знання людини, так, і знання машин. І якраз на сьогодні ми спостерігаємо, так, спостерігаємо дуже такий цікавий етап, так. От, ця формула, ну, вона така якби проста формула, так, можливо, навіть, можна сказати, інтуїтивно зрозуміло, так, інтуїтивно зрозуміло, що ті знання, про які йде мова, так, чи про які може йти мова, так, про які може йти мова взагалі, це поєднання знань людини і знань, ну, машинні знання, так, так називаємо, машинні. Те, що стосується цих машинних знань, machine knowledge, це є на сьогодні називається таким мега терміном, так, мега web of knowledge, так, web of knowledge, це множина цих знань, які представлені в комп'ютері, так, комп'ютер. Ну, раніше говорили, значить, знання в пам'яті комп'ютер, так, пам'яті його. Ну, на сьогодні цей термін вже такий є, звичайно, термін є звужений, так, термін є звужений. Чому? Тому що от десь опис був по ChatGPT, то по цьому проєкту OpenAI, так, то він використовує там, ну, якщо я можу порядок неправильно сказати, ну, але я думаю, що різниця порядку там, може, один розмір, так? Тобто це десятки або сотні тисяч процесорів NVIDIA, так? Це вони от реалізовують підтримку тих запитів, так? Підтримку тих запитів. Ну, якщо ви вже всі, думаю, користувалися цією технологією, то ви бачите, що, ну, запити, скажімо, не такі швидкі, як там Google, Google пошуку, так? Ну, але і я думаю, зрозуміло, що той масштаб, масштабування промислового рівня, яке використовує Google, так, воно
не, звичайно, не може бути якось порівняно з тим масштабами, до яких має доступ конкретно ця технологія. Так? От, ну, знову ж таки, це питання вартості розробки. Так? Отже, ми рухаємося по структурі нашого курсу, так, і перший такий важливий момент – це те, що можна назвати феноменом знань, так, knowledge. Феноменом знань, knowledge. І знання є таким новим, так би мовити, новим феноменом, так, новим явищем в інформаційних технологіях і в програмуванні взагалі, так? І перше питання, ну, ми почали з того, чим є знання на сьогодні, тобто суміш знань людини і, ну, скажімо, людей і машин, так? Тому що, ну, одна людина, звичайно, всього не може знати, так? Але знання, які накопичило людство, так, за свою історію, так? Історія людства на сьогодні це десь вважається приблизно 400 поколінь, так? Ми з вами, ну, там плюс-мінус 400 покоління, так? Так. Generation такий, так? От всі там технології мають покоління, так? І ну, відповідно, за цей час було накопичено ряд знань людства, так? От якраз середня частина на цього слайду, так, середня частина цього слайду, вона так і називається: Information Creation, Sharing and Management. Так? Management. Тобто, коли ми говоримо про знання, то тут треба їх цю концепцію відповідним чином масштабувати. Так? Масштабувати. От. І таке масштабування буде десь включати такі етапи. Так? Information, data і власне knowledge, так? Ну, тут не зовсім був плюс, тут давайте таку стрілочку першу поставимо, так? Knowledge. Ось, information, data, knowledge. Ну, власне, тут середній слайд, він якби використовується тільки, середина цього слайду показує тільки ключовий момент – це саме інформація, так? Information. Але я думаю, що це десь у всіх на слуху, так? У всіх на слуху це оця, ну, знову ж таки, Trinity, тріада, так? Information, data, knowledge. Інформація, дані, знання. Інформація, дані, знання. Ну, такий порядок зліва направо, якби, є усталений, але я думаю, що перші два цих входження зліва, information, data, дані, інформація, так, можна переставляти, так, можна переставляти десь і в тому, я не буду повторювати те, що є в тому, то, що є в посібнику, так, навчальному, він українською мовою, навіть, от, там є такі цілі, значить, викладки, так, тобто інтерпретації в такому вираженні, ну, от що вважати більш, якби,
більш значим, чи більш первинним, чи якось так, так? Чи саме інформацію, чи дані, чи знання. Інформація, дані, знання. От, і по цій дискусії, так, значить, для нас найбільш важливим, найбільш важливим фактом є те, що знання є похідним від даних, так? Ну, з точки зору програмування, скажімо так. Тому що якщо брати з точки зору, ну, взагалі, є така, значить, ціла дисципліна, яка називається теоретичні основи комп'ютерних наук, інформаційних правних технологій. Theoretical Foundations, так? От, тому якщо брати з точки зору цих таких теоретичних, теоретичних викладок і намагатися чітко позиціювати, що є чим, так, то все-таки знання є видом даних. Так? Ну і для людей, так би мовити, айтішно-програмних, так, зрозуміло, що знання і дані якось структуруються. Так? О. Ну, всіх на слуху теж терміни, це database, так? Database і knowledge base. От я напишу тут теж такий зв'язок. Так? Тобто, коли ми говоримо про оцей середину цього слайду, information creation, sharing and management, так, то в, конкретно в IT, так, воно має якесь вираження програмне. Так? Тобто ми не можемо, ну як, ми можемо говорити про IT в загальному, якісь теорії, але на практиці це якось треба реалізовувати. Так? На практиці треба реалізовувати. І якраз ця от практична, оця практична реалізація, так, практична реалізація, вона дуже добре якраз підпадає під цю формулу. Так? Під цю формулу це from database to knowledge. To knowledge, так? Knowledge base. О. Тому, якщо ми сформуємо дану концепцію, так, дану концепцію, то чим є ця концепція? Чим є ця концепція? Чим є ця концепція, так, з точки зору реалізації? Тобто, перший таке твердження, так, що з точки зору програмної, знання – це є вид даних, так? Знання – вид даних. Ну, на сьогодні, для комп'ютера, в принципі, для комп'ютерно-програмної сутності, так, і знання, і дані – це є один, одна сутність, так, одна сутність. От. І ця сутність, вона якраз структурується в базах даних. Ну і природа взагалі для даного типу, так, даного типу операцій, вона буде
десь передбачати, так, десь передбачати знову ж таки різні рівні реалізації. От. Якщо говорити про бази даних, так, то на сьогодні це є такий вже мегадосліджений топік, так, мегадосліджений топік, дуже є велика кількість взагалі реалізацій, так, по базах даних і технології різного рівня складності, так, те, що стосується конкретно баз даних, так. І по тому, як їх реалізувати, так, ну, я думаю, якщо ви подивитесь на Вікіпедії, так, database, от, то з чого починалася технологія баз даних, так, ну, можливо, хтось вирішив цю задачу і на виробництві, так, конвертація отаких, такого типу даних, так, в новітні, більш якісь новітні формати, так, більш новітні формати. От, ну, деяких таких підприємствах, які вже давно існують, так, наприклад, та ж сама бухгалтерія, так, бухгалтерія ще успішно працює, так, ну, наскільки успішно, можливо, це під питанням, так, але працює з такими типами даних, так. О, тому можемо вважати, що такі дані, ну, як правило, вони є реляційними. Relational data, так, вони є реляційними. От, і для власне такого типу даних, так, для такого типу даних можна формувати уже ряд концепцій, так, які може зайти ряд концепцій, які будуть подальшим розвитком цієї такої, ну, на сьогодні вже примітивної моделі реляційних баз даних, так, або реляційних даних взагалі, так. Ну, Чим ці дані є на сьогодні, так, я думаю, це вже теж не є якісь такі мега щось нове, так. Це дані в основному зараз документного типу, так, DocumentDB. І якраз, тобто, наша задача показати, як з цього отримується знання. Так? От, тобто, зрозуміло, що з того початкового факту, який був, так, ми можемо, значить, логічно передбачати, ну і не просто логічно, а обґрунтовано логічно передбачати, що повинен існувати, ну і очевидно існує, так, існує механізм, який дозволяє ефективну конвертацію цих даних такого типу, так, реляційних в представлення знань, так, в конструкції знань.
конструкції знак. Ну, тут теж можуть бути, може бути ряд виникає проблем, питань, так, які в тій чи іншій мірі успішно. Так, тому, значить, потрібно вирішувати проблему, як ефективно від даних, так, перейти до знань. Ну, теж, я думаю, можна не один семестр говорити про цей перехід, так, від даних до знань, так, from data to knowledge. І на сьогодні цими проблемами ефективно займаються такі IT-напрями, так, такі IT-напрями, як data mining, так, data mining, data science. І вони включають в себе ряд методів таких, ряд методів аналітичних з різною, ну, з різним рівнем, скажімо, різним рівнем аналітичності, так, з різним рівнем аналітичності. І їх можна класифікувати. Є багато застосувань на різних мовах, так. Ну, я думаю, що на сьогодні таким флагманським напрямом є саме застосування на Python, так, Data Science on Python. І якраз ці застосування, так, ці застосування, вони оцінюються по тому, як, наскільки, скажімо, наскільки швидко можна довести цю аплікацію. Так? От. І в цьому процесі, так, дуже важливим таким моментом, так, ну, можливо, вже ви теж знайомі з цими речами, так, це є так звані метадані, так, метадейта. От, ну, на сьогодні дуже така теж термін на слуху у всіх, так? Метадейта, тобто конкретно Facebook, так? Конкретно Facebook говорить про компанія Facebook, яка тепер називається Meta, так? Говорить про і буде розвивати новий напрям, який називається створення метасвітів, так, створення метасвітів. І, ну, це мається на увазі віртуальних конструкцій, так, які будуть, ну, по прогнозах, знову ж таки, по прогнозах компанії, так, вони будуть визначати розвиток IT-технологій, так, в найближчому майбутньому. І, ну, багато людей вважали, що технології рівня, ну, взагалі вважали, що штучний інтелект це десь там, що це така штука теоретична, якби вона десь існує, так, але в якихось там застосуваннях таких суто військових, чи якісь проекти такі закритого типу, так. От, і на сьогодні ми що? Ми бачимо, що це якби стало можливим, так, це стало можливим. І дуже, ну, фактично для всіх категорій користувачів, так,
всіх категорій користувачів. Тобто дана технологія, вона переходить в клас, який називається GP, General Purpose Technologies, тобто технології загального призначення, так, технології загального призначення. І зрозуміло, що такий розвиток, він однозначно буде сприяти подальшому просуванню цієї технології, так? Просування цієї технології на ринку, і ну, очевидно, що всі ті результати, які очікуються, так, вони будуть суттєво змінювати. Так? Тому, якщо ми говорили про програмування, ці технології позначаються як технології knowledge base. Так? Knowledge base. От наступний такий важливий факт, так? Knowledge base solutions. Тобто рішення на основі знань, так? Рішення на основі знань. Якщо ми візьмемо історію технологій, то ми можемо бачити, що цей процес, він якби є в своїй основі, він є циклічним, так, що ми вже говорили про, на прикладі конкретно спіральної моделі, так? От, але і по тому, що стосується переходу від даних до знань, так? Переходу від даних до знань, то є дуже важливий такий проміжний етап, це моделі даних, data models, так, data models. От у нас на слайді, якраз на слайді, так, ми маємо одне з представлень такого типу, по моделях даних, і це представлення, так, воно показує нам ряд етапів, і з точки зору знань, найбільш важливим є визначення залежностей між даними, так? Data dependencies. Або, ну, якщо залежності ці не встановлюються, так, то вони позначаються як, що дані незалежні, так, дані незалежні. Ну, по тому, якщо говорити конкретно про залежності між даними, так, залежності між даними, то найбільш вираженою якби моделлю, звичайно, є те, з чого ми починали, так? Тобто нашу дискусію, це реляційна relational data model, так, реляційна модель, вона якраз характеризується тим, що ми маємо такі маємо виражені залежності, так, виражені залежності, і ці залежності, вони є в повній мірі обґрунтованими, так, обґрунтованими.
і такими, що чітко прослідковуються. Так? Чітко прослідковуються. Ну, чому, скажімо, реляційна модель і, наприклад, технологія SQL, так, як її наслідок якийсь безпосередній чи не дуже безпосередній, але SQL з'явилася технологія саме в епоху реляційних даних, так? Ну, такі, скажімо, такі були дані клієнтські дані, так? Дані клієнтські. Тобто, усе, всі інформаційні програмні технології комерційного рівня, так? Вони, якби, працюють не самі по собі для якихось фантастичних наукових цілей. Так? Ну, є і такі проекти, звичайно, там open source, от, наприклад, той же проект, який GitHub зараз, так? Ну, це теж є, в принципі, результатом величезних зусиль таких open source, так? Але більшість програмних задач, вони орієнтовані все-таки виключно на те, щоб перейти від, верніше, не перейти, а опрацювати дані клієнта. Тобто дані, які приніс клієнт, з які він носить оплату, бюджет, так, дає можливість людям працювати, організовувати проекти і так далі. Так? Тому перший крок на цьому, тобто, ну, з цієї дискусії ви вже повинні розуміти, що те, що ми говоримо, і те, що вже починається новий тренд, це knowledge base, так, це не означає, що технології на основі даних, ну, тобто класичних databases, вже не буде, так? Тобто, ну, будемо, так би мовити, будемо говорити, будемо вважати, що якийсь там період, так, ну, найближчий період, так, ну, найближчий час, там, якось так, так, ці технології існуватимуть паралельно, так, ці технології існуватимуть паралельно. Існуватимуть паралельно і, відповідно, рішення теж вони будуть десь близькими, так, близькими і взаємодоповнюючими і такими перехідними, так. От, тому, знову ж таки, по цьому слайду дуже важливий момент зліва, це logical data model, так, в нашій дискусії, зокрема, так, тобто виділення, коли ми маємо дані клієнта, так, ну, поки що ми не кажемо, що ми маємо знання клієнта, ну, я думаю, що скоро будуть такі проекти, які, ну, мається на увазі не знання в інтелекті клієнта, а в його інформаційному профілі, в його хмарі, от якось так, так? Ну, поки що ще не термін хмара знань не вживається, але я думаю, що це вже... По суті, тут... З програмної точки зору це якийсь мета-рівень, так, мета-рівень. І якщо ми, наприклад, в скриптових мовах маємо теги, так, як основа скриптів програмних, так, то мета-теги так само дозволятимуть опрацьовувати дані, так, тобто мета-дані по, значить, згідного значення, так, згідного значення мета-дані. Метадані – це дані про дані, так? Data about data. От. І, тобто ми описуємо, і дані клієнта ми зможемо для опису, ну, використовувати там різні моделі, різні стратегії. Так? Ну, але це все починається з того, що цей процес взагалі, так, треба звести до певної логічності, тому він називається logical data model. Logical data model, так? Тобто, поки що,
якби ось нас приклад, приклад, ну, це я з Вікіпедії все беру, якщо питання, звідки я це беру, так? Значить, ось нас приклад такої, ну, скажімо, навчальної, так, логічної моделі, так, навчальної логічної моделі. От. Тобто, те, що ми говорили, що клієнт, значить, по даних клієнта, так, по даних клієнта ми виконуємо логічне впорядкування цих даних, так, і вже маємо, ну, маємо таку модель, так, маємо таку модель. І її логічність тут, якби логіка цієї моделі, вона полягає в цих стрілках, так, от цих стрілках. Якраз ці стрілки, вони дозволяють нам говорити про логічну напрямленість, так, логічну напрямленість. І в загальному випадку, так, якщо брати, то логічність цієї моделі, вона якраз полягає в тому, що ми будемо її в подальшому розвивати, і розвиток цієї моделі, так, ну, в якійсь ітерації, так, тобто це не обов'язково буде, скажімо, перша ітерація, так, ну, IT-технології так не працюють, так, тобто реальний результат, він досягається в якісь енні ітерації, так, тому коли ви вивчали там, наприклад, є така дисципліна, так, обчислювальні методи, так, то десь там йшла мова про ітераційну досяжність по отриманню результату з певною точністю, так, отриманню результату з певною точністю. От, і як виявилося, коли почався така епоха комерційного IT, то саме цей підхід, так, саме цей підхід, він виявився таким мега ефективним в інформаційних технологіях, саме по тому, що чого це стосувалося, так? А, це якраз стосувалося того, що ми виконуємо оцінку логічної зв'язаності даних. Тому все, що ми говоримо про знання, так, то воно базується на таких базових логічних теоріях. І хочемо ми того чи не хочемо, так, це все воно базується на фундаменті математичної логіки, так? Mathematical logic. Тому не тільки логіки, скажімо, це один з напрямів, так? Якщо ви працюєте в області Data Science, наприклад, так, то теорія математичної статистики буде не менш значимою для того, для тих задач, які ви вирішуєте.
Так? Тобто на сьогодні успіхи Data Science і Data Mining, так, може навіть в більшій мірі, вони прив'язані до засобів математичної статистики. Так? Математичної статистики. Тобто виявлення, то, що було у нас на попередньому слайді, так? Виявлення залежностей між даними, data dependencies, так? Прямим логічним способом воно, на жаль, в більшості випадків не працює. Так? Тобто, якщо б воно працювало, це було б простіше і якби, ну, був би такий easy case, легший case. Так? Але тут ми маємо більш складний випадок, тому якраз засоби математичної статистики, так, вони є основою аналітики даних. Так? Основа аналітики даних. Ну, хто вже якийсь час, ну, такий 30 плюс, то пам'ятає, ну, і вона ще зараз, така технологія OLAP була, так? Вона вже така давненька. То от якраз ця технологія, вона ефективно прослідковувала, дозволяла моделювати аналітику даних, так? Аналітику даних і будувати відповідні зв'язки, так? Будувати відповідні зв'язки даних. І вже по цих зв'язках, так, по цих зв'язках можна говорити про те, що ми будемо ці проекти просувати, так, і отримувати результати, які в більшій мірі вже застосовані повторно, так? Тобто з чого ми починали? Спіральної моделі, так? Тобто одна з таких мега-фіч ООП, колись, ви пам'ятаєте, полягала в тому, що ці всі результати, так, ці всі результати можна використовувати повторно, так? Можна використовувати повторно. І це створило можливість для, ну, якщо брати всю історію, динаміку IT, так, от для тих всіх успіхів, які ми маємо. Добре, колеги, у нас зараз наступна лекція, так, тому я завершу чуть швидше, бо мені треба ще тут коротку нараду провести з колективом. Значить, і десь 12-12.05 ми плавно перейдемо до другої лекції. Тема якраз дотична до тої дискусії, яку ми сьогодні почали. Так? О. Тому, значить, як зараз модно казати, кладемо наш міт на паузу і 12-12.05 продовжимо. Все, до зв'язку.